Скандал у світовому футболі таємний інформатор розповів про масштабні махінації. Зірки виводять свої зарплати в офшори, а найбагатші клуби хочуть заробляти ще більше. Для цього створять змагання для обраних суперлігу. Про це свідчать опубліковані документи. Українські клуби в цей чемпіонат не потрапляють, що означає це для вітчизняного футболу. Анна Боль. Європейський футбол один з кращих бізнесів у світовому спорті. Тут крутяться шалені гроші. За одного гравця Неймара, французький ПСЖ дає вже чверть мільярда доларів. Однак, топ клуби вирішили стати ще багатшими і ще елітнішими. Про це дізналася завдяки масштабному зливу інформації, що вже охрестили футбол Лікс. 15 найвпливовіших клубів Європи вирішили створити свою суперлігу, в якій гратимуть лише один з одним. Закритий клуб для мільярдерів. Всі інші європейські команди, зокрема й українські, опиняться за бортом цього суперчемпіонату. Спортивний результат на другому плані матчі будуть генерувати великий доход. Телеправа, білети. Права в интернете это продажа атрибутики. Огромные спонсорские контракты, гигантские. Просто у нас таких денег никогда не видели. Мы там не нужны. Топ клуби вирішили, навіщо ділитися з кимось прибутками від реклами і продажу прав на телетрансляції. Все заберуть собі. Лігу чемпіонів, які грають українські команди, скасують. Після викриття яке оприлюднив авторитетний німецький журнал Шпігель керівники європейського футболу все спростовують. А от швейцарська поліція розпочала розслідування. Суперліги не буде. Це лише вигадка, хоча для когось і справжня мрія. Однак створення суперліги не обговорюється. Всі клуби повинні мати рівні можливості брати участь. В усіх єврокубкових турнірах Поки ж доводиться ділитися в рамках змагання Ліги Чемпіонів. Донецький шахтар минулого сезону заробив майже 25 мільйонів євро. Якщо реформа відбудеться, для українських клубів залишиться турнір для бідних, де гратимуть середняки. Як от нинішня Ліга Європи, київське Динамо заробило в ньому торік лише 7,5 мільйонів. Це означає, що вітчизняні клуби не зможуть запрошувати якісних гравців, а глядачі не побачать гру, наприклад, з фаворитами Манчестер Сіті чи Барселоною. Головним мінусом, навірно, буде те, що топ-клубу приедут. Нас туда не позовут. У нас нет рынка, футбольного рынка. Никому не интересен матч Тоттенхэм-Шахтер или Тоттенхэм-Динамо. А вот Тоттенхэм-Милан интересен, потому что у Милана там 200 миллионов болельщиков во всем мире. Окрім того, завдяки витоку інформації стало відомо, провідні клуби проводять фінансові махінації при формуванні своїх бюджетів. Зарплату зіркам платять через офшори. Все це відомо керівництву світового футболу ФІФА, але ця організація у змові з багатими клубами і закриває очі на порушення. Це залишалось би таємницею, якби не інформатор. Він передає матеріали німецьким журналістам, ті перевіряють і публікують. Відомо його звати Джон, і він з Португалії. Репортер Шпігель зустрічається з ним лише на конспіративних квартирах. Форматор каже, працює у футболі, і єдиний мотив очистити гру від бруду. Вже скоро будуть нові викриття. Анна Боль, Андрій Гетьман, Ігор Шатайло, Факти ICTV.